На черговому засіданні Смілянського виконавчого комітету затвердили розклад руху пасажирського транспорту в місті. Перевізниками міста Сміла приведено всі графіки у відповідність і будуть оприлюднені на сайті міської ради і засобах масової інформації. Перевізники в курсі? Да. Про рішення усно погодили? Кожен погоджував свій маршрут, по кожному маршруту все визначено. Маршрути у нас додавались? Ну, на сьогодні працюють всі маршрути, які є. Те, що графіки руху будуть опубліковані, це добре, зазначив міський голова. Та все ж Сергій Ананко звернувся до перевізників з проханням розмістити цю інформацію в кожному автобусі та чітко дотримуватись визначених графіків. Просіть перевізників, щоб вони розмістили в кожному маршруті інформаційне оголошення, щоб людина могла собі сфотографувати, хтось запам'ятати, хтось записати, згідно якого графіку буде рухатися цей автобус. Люди звикли до нового графіку. Також члени виконавчого комітету проголосували за нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Для всіх трьох смілянських перевізників, а це АТП 17128, ФОП «Плюта» та ФОП «Меркул», він складатиме 7 гривень. Новий тариф почне діяти у смілянських міських автобусах загального користування з 15 квітня. Ставимо до перевізників. Меморандум наш в силі. Так точно. Так точно. Тобто з 15 числа діти шкільного віку, перших 4-5 класів, можуть в автобусах рухатися безкоштовно. Так? Для того, щоб смілянські школярі могли скористатись безкоштовним проїздом у смілянському міському транспорті, всі навчальні заклади виготовлять учнівські квитки єдиного зразка.